Нам в Україні відкрити суд прозорі розслідування, але згідно з законом, докази і причетні не тільки Надія Савченка. де ті мінометники, де ті військові, де ті організатори, де той добре, давайте нагадаємо в прямому ефірі. А Захарченко підозру пред'явлено. Тому Захарченко, який є правопорушник, який є зрадив Україну і зараз під контролем окупаційних військ, провадить колабораційну адміністрацію на тимчасово окупованих територіях. Він ворог номер один, він зрадник України. Я вважаю, що для світу дуже важливо, щоб зараз Україна, і це вже за відповідальність української влади, продемонструвала дві речі: перше, що має діяти закон і відкрити суд, і підозри мають бути пред'явлені всім, а не тільки окремо взятому політику. І друге, має бути чітко. І раз і назавжди заборонено в нашій державі використовувати в пров... з провокаційною метою боротьбу з тер... так звану боротьбу з тероризмом. Це не цивілізація не цивілізаційний шлях, неправильний шлях. Я в цьому переконаний, і в цивілізовані спецслужби світу, європейські, американські ніколи не провокують власних громадян на здійснення теракту з точні до навпаки. Зупиняється ще на етапі підготовки, з точністю до навпаки не профілактується і пояснюється, навіть якщо злочинні угруповання чи терористичні організації вас вербують або намагаються вам підсунути, підкинути зброю, то зобов'язання будь-якої спецслужби цивілізованої країни захистити власного громадянина, захистити власного громадянина від провокації, від гранатомета, від будь-яких обговорень теракту і так далі, і так далі, і так далі, а не чекати. Що громадянина втягнули про, про... записати кучу э, відеофільмів, і після цього ви правильно кажете. Як його назвати цей фільм, не має значення. От я свій останнє скажу: це створення знаєте, такого льоху страху, і в цьому льосі страху мають жити хто? Громадяни України? А от я категорично проти. Я це вважаю, громадян що громадяни України мають жити безпере проблема, розумієте? І а, це важливо. громадян України, пам'ять як в золотої рибки в акваріумі. Тому що у них вчора Савченко герой, сьогодні вона антигерой, вчора Рубан. Я згадував перед ефіром. Я сьогодні почитав інтерв'ю з Сергієм Рахманіним. Це визначний так, український знаю, журналіст. журналіст Глиба. Так. І він в тому інтерв'ю Рубан там постає просто таким фантастичним героєм. А сьогодні Рубан у нас сидить, затриманий. Сьогодні, Рубан, у нас з окупованих територій везе на територію України неокуповану зброю для того, щоб провести за підтримки терак, за підтримки Ого, в тому тепер числі. В суд приведіть. А друге Сергій, йдемо далі. Де ця зброя використовується в Збройних силах України? Вдумайтесь, Хмельницькій області. Послухайте, це є беззаконня. Якими б інтересами це не прикривалося? Не дискредитуйте українську армію українських бійців. Так важко люди її створювали армію після Януковича відтворили. Друге, зброя, незаконна зброя, привезена з тимчасово окупованих територій, по суті, російська, профінансована російським мурям, тобто терористична зброя. Яким таким чином вона потрапила в військову частину українську? Чи я за відповідальність? Я служив два роки Ми в армії Сергію. Покажи. Тут... Командир взводу відповідає головою, що на стрільбах табельна зброя, гільзи пораховані після стрільб. Я так робив. І здані... І більше того, зброя повертається куди правильно на зберігання в військову частину. Як так використовували якісь топази, якісь іншу зброю, привезену з окупованих територій та ще й в українських частинах? Почекайте, так не можна за державою має діяти закон. І повторююсь: безпека громадянина, безпека українського військового на стрільбищі, безпека українського військового на фронті це теж відповідальність влади, і це головне. Не можна так ризикувати життям бійців і людей. Це головне, що в цій справі я переконаний, буде вивернуто, і насправді я вимагав би далі, щоб суд був відкритим. Щоб в ніякому разі зараз не сталося так. О, далі ми засекретимо. А чого це за Ви ж обіцяли організаторів. Ви обіцяли співучасників у мене прокурори. як людини недалеко Показуйте. до от таких спецоперацій, є запитання, тому що люд, люди розумні, які знаються на цих речах. Вони кажуть, що при проведенні таких спецоперацій не відкриваються фігуранти до тих пір, поки немає замовника, немає е, людини, яка це все оплачує. Тобто, поки не розкрита вся мережа. Тут наразі ми маємо надію Савченка, Володимира Рубина і двох нерозкритих е, е, офіцерів. Там вона їх називає. Там по А і Б в, в слідстві там є тільки одне прізвище, ну, опубліковане вже і в цьому відео в парламенті, зокрема. Тобто, наскільки професійно все це було розгорнуто? Я згоден з вами і сам двічі, коли керував СБУ, то виходив і вимагав тільки одного: затримання на гарячому, але ворога власних громадян убезпечити. Неважливо, хто цей громадянин, військовий, цивільний, чи то е, член родини громадянин України для мене і для має бути так зараз для влади. Це головне безпека. А ворог, хто б він не був, офіцером ФСБ, ГРУ і так далі, на гарячому затримати і не дати скоїти злочин, не дати скоїти теракт, не дати скоїти вбивство журналіста або все те інше, що відбувається у нас. Ну на жаль, з 15-16 року, все частіше і частіше. В цьому принцип. Пова, знаєте, наріжний камінь національної безпеки, я вважаю, для України має бути. Конкретний приклад. В 2014 році в Херсонській області ті молоді хлопці, яких ми після Революції Гідності вже привели в розвалене Януковичем СБУ і спалене наполовину. Нові люди пішли куди? І ми, за моїм наказом на передову під Крим. Що робили? Затримували російських офіцерів ГРУ. І ми їх показували зразу. Кого не знешкодили, того показували. На гарячому затриманий, яка зброя при ньому, яке завдання мав, і далі куди передавали в український суд? Те, що потім, на жаль, іноді змушена була українська сторона використовувати їх для того, щоб повертати з заручників українських активістів, журналістів або військових, ну це наша біда, наша біда через російську агресію. Але при тому все рівно має залишатися законний і жорсткий шлях дій і відповідальності і спецслужб українських і українських прокурорів. Наголошую, ворог. Має бути затриманий ворогу. Маємо не давати скоювати теракту. У ворога треба вилучати зброю, і вибухівку. Для чого? Я вже давав відповідь: дозвольте повторити для того, щоб люди спали спокійно. А залякувати людей такими, навіть такими провокативними, здавалося б, вигідними, не знаю, правда, для кого, політичними речами. Я вважаю принципово неправильним шлях. Для захисту України полягає в тому, коли ти здатен упередити злочин, коли ти здатен затримати організаторів, вилучити в зброю вибухівку і передати справу в суд. А і тут, тоді законний шлях. Ми наразі маємо таку історію, що е, У нас є графіка. До речі, можемо її показати, що народний депутат України разом з людиною, яка займалася е, звільненням українських заручників, завозить е, купу набоїв е, фактично до цих набоїв ще. Магазини, е одиниці, зброю, зброї, міни, е міни, артилерійські, протитанкові, гранатомети, ручні гранати і таке інше і тому подібне. Тобто, в принципі, завозять невеличкий арсенал. Це все відбувається в воюючій країні. Це все відбувається в принципі. Е Ну, я не скажу, що служби відповідні не знали про такі рухи. Це ж, в принципі, була спланована акція. Там ще були відео в автомобілі, які всю, всю цю історію перевозив. Але в мене питання наступного характеру. А хіба це один бус, який так їздить зараз? Ми mm. зараз, от Україна і наші окуповані території на карті Європи, це отакенна Чорна діра, через яку наркотрафік, збройний трафік, торгівля людьми. Тобто, це ж не поодинокий випадок? Ви щойно сказали абсолютно професійно, ви висловили оцінку, яку я з вами повністю поділяю, показуючи отакі катрусіни кінозали, отакі показуючи напіврезультати, наслідок тільки один: залякування власних людей. Що є в категоричної несприйма, а друге для всього світу, так що у вас там робиться? У вас виявляється непідконтрольна територія, у вас Хмельницька область можна привезти зброю, у вас виявляється, може, з можна з вибухівки парламент розстріляти, як фантазують прокурори в парламенті. Це ж ненормально, схаменіться люди за нацбезпеку. Так не відповідають. Не фантазії і провокації складають безпеку людей. Безпеку людей складає професійна робота і затримання. Арешти і жорсткі дії правоохоронців, але проти кого? Проти терористів, проти правопорушників, проти людей, які реально загрожують реальним громадянам України. І тут подвійних стандартів не може бути. Зброя має вилучатися, і будь-які поплічники-організатори затримуватись, і їм так само має бути підозра. Вертаючись, ви назвали автобус Сергій, і так далі, і так далі. Звідки відправили з тимчасово окупованої території? Повторюсь, звучав Захарченко. Де підозра цьому Захарченку? Ми ж коли порушували зразу проти нього кримінальне провадження, коли він прийшов на бік ворога. Проти нього є кримінальне провадження за створення терористичної організації. Ви говорите про кримінальне ДНР. провадження. Не Захарченко, а я не проти і... Захарченка і проти порушив. Проти я скажу Захар... навіть хто в прямому ефірі. Тоді був сміливий перший заступник генерального прокурора Микола Голомша. Він порушив, спільно працювали. Я з ним створив групу і документували більше того, цих терористів на нашій території ловили. Яка нам різниця, яке вони громадянство? Чому, якщо він цю зброю е організовував, передавав? Чому проти нього немає підозрів? Чому він не підозрений в українському суді? Так у нас досі антитерористична операція була от до недавнього часу, яку ще Віктор Федорович Янукович розпочинав. Ну він розпочинав проти нас з вами, а то на майдані але, ну, на ж нічого відусті. не було змінено. Вона фактично припинили. Це Перед вами сидить людина, який це зупинив. Більше того, всі його рішення розсекретив і передав і в прокуратуру, і в суд і був в суді, і здав особисті свідчення під присягою, назвавши всіх цих Якименка і інших, які за часів Януковича проти нас, проти кожного громадянина України, використали так зване АТО і антитерористичну загрозу і багато чого іншого вчинили в як злочини проти людяності. А вже коли почалась російська агресія, то мої переконання не змінилися. Що з першого дня насправді російська агресія треба було оголошувати воєнний стан в цьому сумнівів немає. З першого дня треба було робити найголовніше підтримувати і створювати добровольчу українську армію. До цього часу так і не проголосували в парламенті. Чого добровольці першими пішли на фронт, першими здобули зброю? Я пам'ятаю. Ті невеличкі загони повторююсь, які б залишились вірними присяги. Молоді хлопці, офіцери, я давав бойові накази: йшли в бій, приймали бій проти гірки на його терористів під Слав'янським і в інших місцях, де можна і треба було ворогу давати збройну відсіч, не сумніваючись. Їх були кубки невеличкі проти величезного російського спецназу, але разом з нами пішли добровольці. І вони здобуваючи зброю в бою або працюючи з нашими офіцерами, показали себе як цілком нова, боєздатна. Українська армія, ну і що що вона добровольча? Можна і треба ухвалити. Давно було закон про добровольчу українську армію. Можна і треба дати правовий статус, який за 4 роки оборони нашої держави хлопці і дівчата точно вибороли собі. Причому на рівних. І дівчата і хлопці, Хотів ви знаєте, служать від госпітальєрів, повин... до батальйонів права сектора і всіх це. інших. Дивіться от а так... Савченко, Надія до речі, була близька до добровольчого руху. Вона починала саме звідти. Е, ну у Савченко, там же вона не тільки в і вона, і в добровольчих рухах була, вона і в Іраку ну, жила. Так там ну, і про неї насправді, насправді легенди ходять по збройних силах. Зокрема, І Віталік Денега, керівник фонду «Повернись жив. Так, Один з най. перших тоді написав, що ви передієте повернення не тієї людини. Але менше з тим про Надію Савченко, про парламент. Надія Савченко була першим номером в списку Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко є вашим партнером, як ви вчора в ефірі висловилися. Але вчора, після голосування про зняття депутатської недоторканності, Надія Савченко пішла не до батьківщини, вона пішла до опозиційного блоку. Чому, на вашу думку? Мені це зараз невідомо, і я щодо надії Савченка взагалі думаю, що справа не про політику, і моє ставлення і моя дія, коли треба було звільняти заручників, і вона була символом тих незаконних агресивних дій країни-агресора, я зробив все можливе. І мої колеги, яким я щиро вдячний тоді офіцери, і неможливо, коли двох грушників з поля бою притягли ми їм. Показали їх всьому світу як черговий доказ агресії, але одразу зрозуміли, що є шанс повернути тоді з незаконного ув'язнення, з незаконного засудження в країні на території країни агресора, тобто Росії, Надію Савченко, як громадянку України. Так а чому І сад, це ми, зробили? Чому і, слава сенсово, Богу, чому не Кольченко? Чому не що кліха, сталося далі? Вже... Сінцовий Кольченко і кліг всі мають бути повернені. Повірте, за кожного з них билися, і я сподіваюсь, далі продовжує битися українська сторона і. Єдине, в чому я переконаний, що, на жаль, російська агресія для нас означає, що без того, щоб не були серйозні затримання і арешти російських військових, подальший обмін заручників буде вкрай складним. Так... Подальше повернення таких людей, які дійсно заслуговують на повернення політичних в'язнів, як Сенцов, повторюсь, Клих і інші. Без таких серйозних результатів роботи українських правоохоронних органів спецслужб дуже важко буде хлопців з буцігарень витягнути. А У нас обмінний фонд достатній зараз. Ви не Це не обмінний фонд Сергій. Я зараз не знаю наскільки зараз. Я в всякому разі не чув останніми останні рік два, щоб когось з високопоставлених російських офіцерів затримували. А от в 2014-2015 році, коли працювали люди, і я за ці результати відповідав, були і не один, і не десять таких офіцерів, і фСБ, і от вони. Ми були не стільки фондом, скільки можливістю, по перше покарати їх в суді українському за злочин агресії проти України, а друге уможливлювали там, де в усякому разі російське керівництво йшло на зустріч в цьому питанні, повертати заручників. Повторююсь, і журналістів, і активістів, і українську військову надію Савченко. Але на рівні з іншими я й тоді не відрізняв. І ви запитали от про політичне. Згадайте коли надія поверталася. Президентський літак, президентська адміністрація в літаку, політики з квітами це в аеропорту Волко, Наливайченка міг там міг. не було. І я таку надію, через декілька місяців ну, тільки побачив. Ну, І потиснув руку, піару. Садки. Коли сьогодні президент, відкриваючи дитячий садок, дітям розказує про децентралізацію, про місцеві бюджети. Ну тому що. Піар Но, реальну роботу в державі. Піар розвалив реальну державу, нашу з вами і національну безпеку. Я категорично цього не сприймаю. Більш того, я вважаю, що на брехні не збудуєш сильну державу, не збудуєш сильну Україну. Корупція роз'їдає як внутрішній ворог нічим не гірше, ніж зовнішня агресія. Тому тут треба зрозуміти відповідальність або зараз всередині країни. Буде подолана корупція у владі і закінчиться безкінечна брехня і піаракції дитяч... щодо дитячих садків і так званих доріг, яких до речі так і немає. Щойно один з моїх друзів вертався з е е Польщі. Розбив машину так, що змушений був у Львові ночувати. Ось, будь ласка, як насправді люди ж бачать справжнє ну, життя я, і безкінечний піар. Ну, я... В в я мовчу машину розбити. А ви <святе> кажете про, про, про Україну? Е, дивіться, про ну закрити щоб тему Савченко. Як ви думаєте, скільки ще таких чорних лебедиків може бути в українській і політиці, в тому числі? Вона ж ну ймовірно ж, не одна така. Для Тому, того, щоб коли починає... чорних лебедиків було менше, українська політика має бути не корумпована раз. Українська політика має бути відкрита і прозора, два. І в українській, от для кого що потрібно задати, так по українських громадян. Громадянам України вкрай потрібно, щоб знайшлась група людей, яка створила і антикорупційний суд раз, і зняла всіляку недоторканність депутатів, президента і суддів. Два. І ось дві установи, які. Можуть свідчити або два серйозних рішення, які можуть е дійсно означати, що почнеться очищення в українській політиці і, нарешті, відповідальність. Не уникнути можливо і в майбутньому корупціонерів. Корупція є і в Конгресі США. Там теж сенаторів ФБР затримує час від часу за корупцію, але є за то правовий механізм. І там громадяни впевнені, що закон діє. Закон понад усе. верховенство права це незалежний суд. В Україні я переконаний. І от я в русі справедливість і пошов політику. Чого та саме заради того, щоб переконання в тому, що верховенство права незалежні суди це те, що людям можна і треба створити. І для цього не треба мільярди МВФ. Для цього не, не треба, знаєте, як закінчувати якісь іноземні виші. Для цього потрібна політична воля. І нові люди у владі. Ось два переконання, які для мене є знаєте, непохитними. І тоді чорний Лебедик, сірий Лебедик і всі інші знають караючи меч справедливості і закону в антикорупційному суді, де вже нові судді, українці, де мають вони незалежний статус і будуть карати тебе у владі, якщо ти хоч копівку вкрав або збрехав. Це вже зовсім інша відповідальність про політичну частину трошки згодом. Якщо можна, я ще одне останнє запитання, яке стосується там конкретно безпекової ситуації в Україні і роботи вашої в службі безпеки України. Якщо знаєте, ну очевидно, що знаєте, тут недавно колеги опублікували відео про Не відео, а фільм документальний про таємні тюрми, СБУ, так звані, і там вказано, що вони функціонували в Харкові з 14 по 16 рік. Е, я е, ну, не можу про них не спитати зараз. Та, будь ласка. Е, я скептично ставлюся до цієї історії, чесно, тому що я вважаю, що це моя особиста думка, це там, трошки поза правилам журналістики, але я дозволю собі її висловити. Ми повинні е, спочатку перемогти у війні, а потім вже розставляти всі ці там коми з е, крапками. Е, але чи мала ця ситуація місце? Чи існували такі заклади? Відповідаю, як було в 2014-15 році, і до цього як було. І я вважаю, що правда все рівно має бути відома громадянам, незважаючи на обставини, війна чи не війна. Справді в приміщеннях, збудованих за радянських часів, в приміщенні Київського управління СБУ, раз в приміщенні Харківського, Львівського, згадаємо тюрму Налонського, я передав громаді Львова, передбачалися і були збудовані навіть розстрільні кімнати за радянських часів. КДБ на 70-х роках будувалось і в 80-х приміщення або будівлі, саме в тому числі з такою метою, щоб розстрілювати тих, хто не згоден з радянською владою. І коли я розсекретив всі архіви КДБ ще в 8-9 роках, разом з групою молодих людей з центру досліджень визвольного руху, все це ми зробили з метою показати, що насправді є в приміщеннях, в яких до того часу працювала СБУ. Але був і другий крок, і це була моя відповідальність. І вважається, треба продовжити. Такі приміщення, як Чорма Налонського і інші катівні, де розстрілювали людей, де тримали тюрми ще з НКВС, КДБ і так далі, можна і треба повернути місцевим громадам, повернути і створювати там не нові офіси в ЄСБУ або не дай Бог іншого українського правоохоронного органу, а повернути дисидентам, повернути неурядовим організаціям, повернути, зрештою, патріотичним організаціям, щоб. Там, як у Львові, нам вдалося зробити ще в 2009 році меморіал жертв окупаційних режимів. Будь ласка, там була камера, де сидів Степан Бандера. І мені абсолютно знаєте, як українців байдуже, як сприймається російська чи польська сторона. А от про сучасні тюрми, ізолятор тимчасового тримання, справді в Києві є один, і він відомий, де знаходиться. І там для мене було важливо в 2009 році, оскільки там тримали Пукача якого ми зловили, знайшли, і він був причетний безпосередньо і судом засуджений за вбивство журналіста Гангадзе. І друге місце ІТТ, тимчасового тримання було і було і є в Харківському управлінні. Справді для чого це місце тимчасового тримання під час війни Україна використовувала, я вважаю, правильно і законно використовувала для тимчасового отримання осіб, які затримувалися за злочини війни проти наших громадян, осіб. Незалежно, чи то російські військові, чи з числа колаборантів, які вчиняли теракти, які вчиняли диверсії, оскільки саме в Харківській області 14-15 рік найбільша кількість диверсій, які вчинялися або були наміри вчинити, і саме там працювали справді ефективно офіцери і нової поліції, і нової СБУ, і затримували. І вибухівку, і диверсійні групи. І навіть згадайте подвиг одного з офіцера СБУ, який проти гранати пішов і разом з гранатою запакував того терориста прямо в Харкові. А куди їх дівати серед ночі? Відпускати ні. Тому і ТТ, тобто і ізолятор тимчасового тримання, працював в Харкові. Але ви говорите, ага. я за те, щоб. Крім того, що я сказав, щоб і вас, і інших журналістів допустили і показали. Це треба показувати. Наші громадяни мають знати правду, що а головне, для чого ми це робили, і якщо це продовжують робити, то поясніть. Покажіть, хто там затриманий. Це дуже важливо. Тому що вони ж потім в українських судах опиняються. Правильно ж? Їх звинувачують в злочинах тероризму, диверсійних актах і так далі. Можна і треба показувати громадянам. От такі результати роботи, я вважаю, треба показувати. Це по Сері, побачите, докорінно відрізнятиметься від е кіно, яке Раді. Ну, Тому в Раді. що якщо про це замовчувати, воно починає обростати міфами. З про це починають знімати фільми і невиключений черговий Катрусин кінозал в парламенті. Дякую за відповідь. Перенесемося в Велику Британію. Справа Скрипаля. ваша думка цікава. Дивіться за допомогою лише мені здається справи з за 4 е роки, поки в Україні йде війна. Західний світ, особливо стара Європа, вона перейшла від реакції бурхливого занепокоєння до якихось певних кроків, зокрема, висилка дипломатів з Великобританії, зустріч сьогоднішня Терези Мей, Макрона і, Макрона і Меркель. Ангели Меркель. Ангели Меркель, і вони вже починають якусь канву спільних дій напрацьовувати, але чого так пізно? Ну шановні, чотири роки пройшло. Чи вам треба було дочекатися, поки е, скажена бензоколонка просто взагалі з'їде з катушок і почне діяти безпосередньо на території вашої держави? У вас же був Березовський на території вашої Болі. держави, а ви спустили справу на Гальмах. Чому вони так е, недолого реагують на це? Я думаю, тому що започнемо е, з справи Березовського і до цього Литвиненка втруєння. Е, до речі, теж полонієм, згадайте тоді, е, британська сторона, ну я в всякому разі особисто знаю двох керівників Мі 6 і Мі 5 т, колишніх і точно знаю, чому так сталося. Вони вважали, що можна було б обмежитись судовим процесом, засудженням Лугового, згадайте депутат депутата нам роз російської думи і ще декількох російських громадян. І типу російська сторона зрозуміє, що. Тут розслідування відбулося і засудження відбулося. Нічого не зрозуміла російська сторона. Більше того, російські спецслужби, такі як ГРУ, мають серйозні лабораторії і по розробці отруйних речовин, більше того, а їх, і більше того, їх застосування отруйних речовин. І Україна, до речі, не є територією або державою, яка позбавлена, або яку оминають ГРУ. Обезпечена. Обезпечена. Угу. Вони не оминають і нас, починаючи з отруєння Ющенка. Хто б що не казав? Отруєння і не одне, і не тільки його. Я можу згадати, як використовувалася отруєна речовина проти одного з заступників генпрокурора Миколи Голомша і вже згадував його в ефірі, і не тільки його. Це тільки за те, що мені відомо, коли працювали, розслідували і так далі. Але верчаю, вертаючись до Скрипаля, я думаю, що вбивство вже Скрипаля. Його дочки, і стільки отруєних, або які зазнали отруєння поліцейських, ні в чому не винних британців, спонукали нарешті уряд і Британії і прем'єр-міністра Мей схаменутися і перейти не тільки до висилки дипломатів, не тільки до розслідувань, не тільки до вимог, а до й пошуку справді з того, що починала Україна. і Я був причетний, пошуку міжнародної коаліції протидії агресивним діям. Російських спецслужб, які призводять до смертей в їх власних їхніх власних громадян, європейських вже громадян, громадян європейських країн. Я думаю, тому в трьох, у всякому разі, сьогодні була зустріч. Що очікувати від цієї зустрічі? Я думаю, перше і найголовніше отримують завдання їхні правоохоронні органи і їхні контрозвідки на спільні дії, на спільну співпрацю, на все ж таки встановлення, яким чином і в яких країнах ще може бути здійснений подібний теракт за Застосуванням отруйних речовин. Це раз. Друге, я думаю, що всі так само спецслужби правоохоронні органи Німеччини, Франції, Британії штати вже підключилися про це, якщо дозволити, трошки пізніше повідомлю. Точно доповідатимуть лідерам країн і на найближчому саміті ЄС. Я думаю, можна чекати вже рішень по спільній, я думаю, жорсткій реакції і політичній, і фінансові. У, в бік Росії ну, це біде, буде біде. перший такий консолідований сигнал, де ті санкції, які Україна, знаєте, якщо вибачте слово, навіть вимолювала від Європейського Союзу, дивіться, у нас агресія, дивіться, у нас люди, люди гинуть, ні в чому не винні. Нарешті Європейський Союз побачив, а, а так і не тільки українці, вже і на нашій території, вибачте, російські спецслужби вбивають людей. Тому хто б що не казав. Рішення найближче від європейського союзу, лідерів європейського союзу, будуть на санкції у відповідь Росії, тобто цей баланс між газовими рублями, доларами і власною безпекою Європейського союзу, все ж таки зараз. Перекотився якраз в галузь безпеки, ну тому що вони ж були в такій ситуації, і хочеться і колеться. Тут там північний потік, тут північний потік, 2 може зробимо. А, а ще ж там Шредри, Газпрому, ця вся історія, і так все добре. І і в вроді і поганий, але тут же ж і, і, і гроші. А ми до розумних чи до гарних. От... Я думаю, для Європи неминучі виправі неминучий вибір для лідерів європейських країн. Або вони розуміють, головне діють на протидію російській агресії, або корупція, колаборанти, у них в тому числі частину прізвища згадали, частину берелу з інших не згадали. Треба ж теж згадати, не, які там підіграють йому російському передати. агресору. Тому, так як і у нас, корупція і колаборанти. Ті самі загрози вже в Європейському Союзі. Хто б що не казав? І дії неминучі. Єдине, що я переконаний, що рішучість і Меркель, і нового лідера Франції Макрона, та і власне прем'єр-міністра Британії Мей і канцлера Австрії молодого Себастьяна Курца, це те покоління політиків, які здатні на солідарні рішення, і, думаю, на нестандартні рішення, в тому числі, і за океан перенесемося, що долучимо Сполучені Штати Америки до цієї розмови Путін концепт. Е не прес-конференція, якщо конференція. це правильно. Конференція. просто прес конференція, та за, заснована, створена власне Гарі Каспаровим. Він всю цю історію зібрав, ви там теж були присутні. Говорили про агресію Володимира Путіна про те, що це е, неброста особистість, яка ну, та, вона має підтримку всередині Російської Федерації досить високу е, і маючи цей вплив, маючи. Свої напрацювання може ну, чимало завдати шкоди в, в усьому світі. Але знову ж таки, ми про це з вами вже в гримерці говорили: що це дуже схоже на те, що ви заходите в клас і кажете, діти, не їжте жовтий сніг. Це от неправильно. Для чого ну, цей захід він покликаний зробити що? Я вам скажу з власних вражень, як людина, яка до цього два дні в Вашингтоні в конгресі працювала, а після цього приїхав на один день дійсно на конференцію Путінком, яка була зорганізована Гарі Каспаровим і форумом російської опозиції, вільної опозиції, та організацією захисту прав людини міжнародної. Це два співорганізатори цієї конференції. Я на цій конференції виступав. Як і Гаррі Каспаров, як і Білл Браудер, і багато серйозних е, впливових людей в світі з різних країн від Австралії до Естонії. Навіть колишній президент Естонії так само з нами виступав. Але чому важливі виступи, і що для мене було важливо від України зазначити на такому е, на, на такому зібранні? Перше і найголовніше це. І докази російської агресії, але і необхідність все ж таки в світі підтримки того, що має нарешті настати відповідальність, покарання за злочини агресії в Україні, які були здійснені. Я говорив за нашу країну. І про Малазійський Боїнг, який був в Україні розслідував протягом доби покарання, тільки зараз вдумайтесь, після конференції. От вам, до речі, серій, перша відповідь: для чого такі конференції, чому вони важливі? Вчора, нарешті. Голландський уряд, голландське міністерство юстиції подало законопроект у власний парламент на створення в Гаазі суду розслідування та покарання за злочин теракту в українському небі проти ну, малазійського бою. Гармонізують, гармонізують, намагаються гармонізувати своє законодавство, щоб можна було допитувати скайпом. Правильно, а, не тільки скайпом, чи, але й головне там права позиція така, що в Газі суд отримає, якщо я думаю, проголосує голландський парламент, суд отримає повноваження. Розглядати справу і виносити вердикт проти тих людей, які навіть не екстрадовані, тобто таких як Гіркін і інші ну, терористи, яких які принципу Так, маканого. без принципу навіть екстрадиції. Це дуже важливо і в міжнародному праві, і для Гаазького міжнародного трибуналу. А головне для нас, для України, важливо, що нарешті агресор буде відповідати за злочини проти українських громадян за злочини по проти України. Ось один з результатів, і це буквально подивіться скільки днів минуло від конференції. Чотири чотири дні. Я Друге, що на конференції забігали, було з 2014 року. намагалися щось таке зробити, тому що ну я чотирнадцятого не намагався, Я вимагав все життя. цей та, трибунал, але в Україні я... немає політичної волі. Ну добре, що так світова спільнота було. діє. І Вони вагалися, це правда. У а тепер не вже було. не вагалися. Я особисто питав їхнього міністра внутрішніх справ. Ну там нема такої позиції, там, там є суміжна uh, Internal Relations, по-моєму, це так. називається. Uh, і я його питав така: що ви будете робити з малосійським боїнгом? А він так дуже обережно. Типу, ну ми зараз намагаємося напрацювати позицію, глибокі занепокоєння, і от таке, таке, таке. Але конкретно ну жодної конкретики не треба не було, віддати належне. Давайте скажемо нашим телеглядачам, що насправді міжнародна. Слідча група працює ефективно, і тут величезний доробок і у, е, голландського уряду і величезна підтримка. Ну, і тут, українські тут слідчі чесніми хвала тут працюють з першого дня ефективно, і дуже добре, що тепер ось з'явиться правова можливість на гаазький трибунал за злочин тероризму в українському небі. І друге про конференцію вертаючись, чому ще було важливо? Для мене було дуже важливо і докази, і покарання вимагати так, але. Я виклав, і головне, що треба Україні робити, і в чому важлива підтримка і американської і інших сторін, які входять в НАТО: підтримка нашого і нашої інтеграції в НАТО, підтримка українських збройних сил, натівським озброєнням, натівським знаряддям, натівським тренуванням для того, щоб ми ставали сильніші. В обороні власної країни я свій виступ саме цим закінчив, і вважаю, що добре, що мене почула світова спільнота в цій позиції. Я як ніхто переконаний, що перші навіть результати, які ми так довго чекали і добивалися від американського конгресу, нарешті на виділення джевелінів для українських військ, це тільки перші результати, але і вони важливі для того, щоб виділяючи таке озброєння. Була надана і тренування, і одразу надані можливість українській армії підніматися до стандартів НАТО. І тут стратегічна мета для чого це робити? Для того, щоб справді субстантивно, тобто змістовно. Входити в систему колективної безпеки для того, щоб ми стали сильнішими, і агресор розумів, ну не віддамо ми нашій території ніколи ні Крим ні тимчасово окуповані території Донецької та Луганської області. Ось коротко, чому так а, а що може сполучені штати Америки активізувати? Тому що там в Афганістан вони входили під одним з однієї причини в Сирію з іншої причини, в Ірак з іншої причини. А от тут Російська Федерація вона в нас гарцює, вона почала працювати в Великобританії. Вже є заяви стосовно того, що вони втручалися в вибори в безпосередньо сполучених штатів Америки, але я би не сказав, що є якась адекватна відповідь на всі ці загрози. Так, звісно, там постійно готуються санкційні списки. Там вже говорять про аналоги списку Магніцького, вже говорять про економічні санкції. Вже погрожують конкретно і Сполучені Штати Америки санкціями, навіть компаніям, які просто декларували свою зацікавленість в північному потоці. 2 все про себе. це все вони говорять, але вони запрягають навіть довше ніж ми слав'яни. Це величезна країна. Тому їм і запригати трошки довше, але я був у Вашингтоні два дні минулого тижня і в Конгресі, то в палаті представників, і в сенаті. Чому з людьми, які очолюють комітети, чому серйозні комітети, і з питань національної безпеки і світової, і закордонних знову іноземних зносин, і можу вам чітко сказати і всім нашим телеглядачам, що американські законодавці чітко стоять на позиціях підтримки України. Чітко стоять на позиціях, і в всякому разі я скільки міг часу стільки використав на те, щоб переконати, що підтримка потрібна для того, щоб українські збройні сили не отримали і озброєння, і піднімали свій рівень фаховості, навченості і безпеки українського військового до стандартів НАТО, це і є на моє переконання. І я сподіваюся, що мене почули ті е, високопосадовці, якими я зустрічався, що це. Не просто разова підтримка Україні, ну от можете купити джавеліни і далі розбирайтесь самі. Ні, ні, ні. Для нас важливо стратегічно, щоб таким чином нам ми отримали можливість інтегруватися в НАТО, стати частиною колективної безпеки. Щоб як периметр безпеки став на українсько-російському кордоні. Ось стратегія. Ось чому е, стільки днів використав і дякую тих, е, тим керівникам комітетів, які ми не прийняли, вислухали, більш то погодились і сказали, що згодні і будуть підтримувати. Ось в чому стратегія американців зараз. Друге, подивіться, скільки було, до речі, і в українських е, е, на сумнівів щодо позиції президента Трампа. Але почекайте, саме президент Трамп вислав ціле генконсульство з Сан-Франциско, російське, вислав і закрив. Назвіть мені, хоч один президент до цього в, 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 в політиці Сполучених Штатів або президента, який би так не просто сказав, а заробив. Друге за його президентства відкрилося зелене світло для озброєння кому українським збройним силам. За його президентства відкрилися можливості для того, щоб нарешті почались санкції. Він же підписав їх. Президент Трамп підписав санкції проти 210, наскільки я пам'ятаю, і високопосадовців, і російських олігархів, які в тому числі підкрив підтримували агресію Росії проти України. Це важливо це рішення ну, і дії. І це треба цінити. Сьогодні я привітав Джона Болтона. Я добре знаю цього посла, і він хто б що зараз про нього не не писав, не говорив. От давайте я скажу вам як ексклюзив, раз і назавжди, і ви перевірите мої слова не один рік. Це тверда і жорстка людина. От тверда і жорстка. Ну, це як він стоїть це, це, на позиції... пострілни. Це один із таких людей, які ну це республіка. Надзвичайно жорстко, і він, як ніхто, фаховий. Я просто багато років знаю його. Як ніхто, фахово розуміє, що таке режим нерозповсюдження, як з ядерної зброї, зброї масового знищення, знищення і інших видів ну, зброї. він критично дуже до налаштований. Так, на Він люди. був послом США в ООН, вибачте, і багато в чому. Але добре, що при в адміністрації президента Трампа з'являються такі фахові тверді е американські дипломати, які знають і добре розуміють ситуацію в Україні. Про інше поки що не буду казати. Я думаю, що головне тепер працювати. Головне далі Україні мати план, мати бачення. А вже коли маєш знаєте, плани бачення, тоді а тебе будуть чути. А він обізнаний про ситуацію в Україні. Як мораз я з ним говорив так, від мене так. Ну, від вас, а в цілому чи з його е реакцій коментарів він добре обізнаний. Я повторюсь, щоб не видавати ті деталі, які мені не належать цієї розмови. Добре обізнаний в е усіх питаннях, які пов'язані з нерозповсюдженням зброї: іранське досьє, російське досьє. І безумовно підтримує на територіальну цілісність України. Це для нас є тими вихідними моментами, які дуже важливо використовувати зараз українській владі. Добре, і е, ми вже там маємо за... завершити насправді останнє запитання, якщо можна коротко, ваше майбутнє політичне в Україні е, ви ви вже вчора декларували, що підете на президентські вибори. Але якщо е... Ну, Юлія Тимошенко, можливо, виграє ці вибори. Ви підете головою Служби безпеки України. Я вже двічі очолював Службу безпеки ну, України і пішов в політику були. не для того, щоб очолити в третій раз щось. Ні. Цього разу чітке для мене переконання і рух справедливість, тому ми і йдемо не як партія, ми йдемо як громадський політичний рух. Дуже багато громадських волонтерських організацій, просто активістів, їх більше 210. І конкретні справи, які ми зараз намагаємося і допомагаємо людям. Через правові центри, через волонтерство, захищаючи від корупції, я відстою принцип некорупційної держави, некорумпованої, відкритої держави, яка служить людям. Ось заради цього, і пішов, і не один, а йду з рухом. І посади цього разу, повірте мені, не цікавлять заміна системи, зміна і приведення нових молодих людей, а їх тисячі сотні, їх просто треба знати. Я знаю, і я пишаюсь тим, що їм можу сказати, що і е, добровольчий мобільний шпиталь Геннадія Друзенка, і Марія Берлінська, які є незалежними, які проводять неурядові організації, допомагають зараз обороні державі, так, от таким людям місце у владі вони мають стати новими головами Служби безпеки, міністрами оборони. Я вже згадував патріотів. Не буду знову згадати, згадую, до знову скажу, що на назвав те саме прізвище. Але це мають бути відкриті конкурси, але вже для них. Для тих, хто проявився патріотами, хто є волонтерами, ну досить ці вже, вибачте, один раз скажу непристойне слово. Знаєте, зашморгованих за, за, за політиків, які все життя, то вони в Росії, то вони в США, потім знову в Росії, потім знову в США. Ці перевертні вже надоїли, набридли. А головне, вони ніякої користі людям і країні не привнесли. Де ми зрушились? В якому стратегічному питанні. Добре, тобто час того? для нових людей, і для справедливості в цьому я, я згоден, мені подобається.